Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І наразі ми говоримо про таке. Український письменник під час благодійного концерту у Дніпрі презентує свою книгу «Стокгольм». Власне, в наших гостях сьогодні український письменник Валентин Проспєлов. Я вас вітаю, Валентине. Ну що ж, хочу вас, зокрема, також привітати з написанням книжки. Незабаром буде презентація. Коли буде презентація, на якому заході і що там ще буде? Презентація відбудеться завтра, 30 липня, у арт-кафе «Невідомий Петровський» о 18-й годині. Окрім презентації, тобто представлення книжки, моєї нудної і смішної розповіді про неї, також буде ще благодійний великий концерт дніпровського блюзового гурту «Bullet Blues Band». Окрім концерту і презентації, ми також збираємо благодійні внески, які підуть на потреби наших вояків у військовому шпиталі. Тобто це велика ініціатива, в якій ви можете прийти, купити книжку, послухати про книжку, отримати непотрібний автограф і послухати крутий блюз, випити пиво або чаю, або кави, або все, чого ви хочете. І, звісно, там буде спеціальна скринька, в яку ви зможете дати певний донат, який потім піде на потреби шпиталю. Ну, власне, зараз такі благодійні концерти, заходи, виставки дуже популярні у Дніпрі. От реально кожні вихідні більше 10 заходів благодійних точно є. Йдіть, розважайтеся або не розважайтеся і донатьте на ЗСУ. Це зараз, на щастя, дуже популярно і реально рятує життя нашим військовим і допомагає, власне, переселенцям. Тож, поговоримо про вашу книжку. Розкажіть, будь ласка, про сюжет, про жанр. Стосовно жанру, для письменника, який не працює суворо в якомусь жанрі, це завжди таке трохи складне питання. Тому що певною мірою це трилер, через напругу, через певні сюжетні повороти. З іншого боку, це фантастика, через фантастичні елементи. І це антиутопія, через велику кількість уваги, яку я приділив суспільству, політиці, журналістиці і загалом таким загальнолюдським темам. Сюжет – це 30-ті роки 21-го сторіччя, Україна через 10-15-20 років. Тобто це історія про те, що з нами буде через такий доволі невеликий і водночас великий проміжок часу. А сама ж історія обертається навколо захоплення релігійною сектою офісної новобудови в центрі Києва і журналістки Мирослави, яка намагається розслідувати цю справу і повернутися до професії, з якої вона мала піти через певні проблеми, про які буде сказано в тексті. Згадала про свою колегу журналістку Мирославу, і звідси виникло питання, чи герої вигадані цілком, чи з когось списані? Якщо чесно, то є певні прототипи, особливо політичні. І є певні прототипи, які насправді, як це буває? Я беру, наприклад, зовнішність людини. Я беру, наприклад, певні риси її характеру, які я бачу зі свого боку. І я можу написати цю людину. Але, звісно, це не вона. Тому що ніхто не може знати, як ця людина з реального життя буде діяти в ситуацію 30-х років 21-го сторіччя. Тобто, я деколи беру персонажів, але переважно це не документальна проза. Тобто там немає таких суворих прототипів, яким я слідую. Я беру акценти, певні звички, певні недоліки чи навпаки чесноти і використовую їх іноді. Але я б сказав, що я більше роблю це для власного задоволення, бо писати сугубо персонажів, які створила моя уява, доволі невесело, тому що не можна пожартувати зі своїми знайомими. Чи мали ви якусь мету та ціль, завдання, може місію? От після прочитання цієї книжки людина про що має подумати?
та суспільство що має взяти до уваги? Ну, насправді це доволі песимістичний погляд на наше майбутнє. Тобто я розповідаю про, так би мовити, наслідки того, що ось сьогодні, чи там 5 років тому, чи 10 років тому, ми не вирішуємо і не вирішили, і, мабуть, не вирішимо певні проблеми. Політичні, проблеми етики, проблеми моралі, проблеми в стосунках людей. І тому це погляд на майбутнє, в якому ми помилилися. І, можливо, якщо люди прочитають цю книгу, звісно, це так, звучить доволі пафосно і серйозно, але, можливо, якщо вони прочитають цю книгу і побачать, до чого призводять певні дії, вони якось інакше будуть на них дивитися, і разом ми підемо в якийсь трохи інший напрям нашого майбутнього. Головна героїня Мирослава, я правильно розумію? Так. Чи є антигерой? Насправді, я думаю, що ні. Я думаю, що тут, тут є певне протиставлення одних персонажів з іншими. Але якщо розібратися, то в нас немає героя і немає якогось великого зла. Ми просто спостерігаємо за людьми і тим, як вони себе поводять. І в них є як якісь добрі рішення, якісь добрі вчинки, так і дуже злі і мерзені. Вон там який тираж книжки? Стан перший наклад 750 екземплярів. 750. Давайте ще трошки поговоримо. Дуже вражає обкладинка. Ну, обкладинка – це так. Що на ній зображено? Розкажіть, будь ласка. На обкладинці зображена та сама будівля, той самий Прометей з книжки. І головна героїня, яка стоїть, дивиться на нього. Ми бачимо на обкладинці сніг, тому що більшість подій в романі відбуваються взимку під час великої снігової бурі. Що означає символічно ось це світло? Вогонь, вогонь чи світло? Вибух, вогонь, світло, я не знаю. Істина? Істина поки що. Істина на останній сторінці. Але ми дуже довго працювали над цією обкладинкою з доволі дивної причини. Зазвичай в деяких авторів немає свого бачення. Тобто вони написали книжку, але вони не дуже розуміють, як її візуалізувати. Тобто що має бути на обкладинці. І тому для них це така проблема. Вони приходять і кажуть, почитайте та намалюйте мені щось, що схоже на це. В мене ж одразу було розуміння, що я хочу бачити на обкладинці. І хоча в теорії це мало полегшити роботу, насправді сталося зовсім інше. Тому що я чітко розумів, що я хочу, і мені було доволі складно пояснити це художнику, який це малював. І ми перепробували дуже багато людей, перше, ніж знайшли той стиль і те бачення, яке нам підійшло. Але зрештою я задоволений. Чому така назва «Стокгольм»? Насправді це доволі банально, але я не можу про це не сказати. Книга присвячена певною мірою Стокгольмському синдрому. Тобто закоханістю жертви у злочинця. І тому я одразу зрозумів, що я буду писати про Стокгольмський синдром. І одразу зрозумів, що роман буде мати назву саме «Стокгольм». А вже потім з цього виросла ідея трилогії північних міст. Тому що є багато, так би мовити, приведу приклад. Ми знаємо про Стокгольмський синдром, тому що певні події сталися в Стокгольмі. Ми це трохи глядачам розкажемо, може хто не розуміє, що таке Стокгольмський синдром. Так, звісно. Стокгольмський синдром – це, я почну з предісторії. В Стокгольмі були захоплені заручники, і зрештою вони були звільнені. Але після свого звільнення вони не тільки не зненавиділи своїх захоплювачів, але навпаки активно їх захищали і казали, що вони молодці
І таким чином між ними виник певний емоційний зв'язок. Тобто це історія про те, як людина, яка робить тобі погано, про те, як ти закохуєшся в людину, яка робить тобі погано. Це можна назвати так. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, так, про обкладинку поговорили, про назву поговорили. Я бачу, що книжка така товстенна. Скільки там сторінок? Тут 584 сторінки, і так вона дійсно вийшла набагато більше, ніж я очікував. Скажіть, будь ласка, власне, так, тираж 750. Чи думаєте ще робити? Звісно. Вони вже в процесі. Де можна купити вашу книжку, окрім заходу, який буде в суботу? Її можна купити в книгарні «Є», в усіх магазинах по Україні та на сайті. Її можна купити на сайті видавництва «Темпора», яке видало цю книжку. І її можна купити в різних інших торговельних мережах, таких як «Наш формат», «Всі книги UA» і, здається, ще щось, але я забув. Власне, ми розуміємо, що не могли ви таку величезну книжку написати за ці 5 місяців. Тобто, скільки часу пішло, коли почали писати? Я почав писати цю книжку «Благословений час» ще восени 2019 року. Тобто, ще не було ані ковіду, ані повномасштабної війни. І таким чином в мене пішло на самонаписання 18 місяців. Роботи від ранку до ранку, майже без вихідних. Тобто я працював весь цей час тільки над книгою. Зазвичай в Україні так не роблять справи, але я вирішив, що воно того варте. Власне, найскладніше питання, мабуть, за сьогоднішню розмову, окрім жанру книжки, а наскільки вам складно було її видати в умовах війни? Насправді, видати книжку було складно навіть до війни. Тому що я невідомий автор, ніхто про мене не знає. І видавництва ставляться з пересторогою до українських письменників, тому що видавати українських письменників – це завжди ризикувати. Якщо ти видаєш міжнародний бестселер, то так чи інакше його куплять. А якщо ти видаєш українського автора, він невідомий, то все залежить тільки від книги. Тобто тут немає інституту репутації і немає жодної гарантії, що видавець зможе не те, що навіть заробити, а взагалі вийти в нуль. Ну, це окрім мистецтва, це ще й бізнес. І тому, звісно, це було доволі складно. До того ж, і жанр, і певні політичні питання в цій книзі, вони додавали ще більше обережності видавцям. Але мені пощастило. Я почав працювати з літературною агенцією OVO. З першою українською літературною агенцією, яка намагається впровадити в нас інститут агента. Це те, що ми бачимо в американських та європейських фільмах. Тобто є письменник, є його агент, який займається його справами. Ну, те, що можна звати менеджером. І мені вдалося познайомитись і потрапити до цієї агенції, підписати з нею контракт. Тому це значно полегшило мою роботу по пошуку видавництва. Тому що коли письменник пише книгу, він втрачає дуже багато емоцій. І він дуже чутливий до певної критики, до певних фінансових питань. І тому йому важко вести перемовини з видавництвом. Ну тут так, потрібен агент. Потрібна людина, яка вміє вести бізнес, яка вміє домовитись, яка вміє розмовляти. Валентина, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от зараз ми бачимо спочатку повномасштабної війни в Україні, зріз патріотизму, мода, популярність на все українське, на все наше, українська музика, зокрема. І мені здається, що саме зараз буде і вже стався підйом на українські книжки, адже українські фільми, також українські серіали, зараз все українське. І це прекрасно, це чудово. А чи ви відчуваєте на собі от цей зріст? Ну, якщо чесно, то
на початку вторгнення я був певен, що моя книжка не вийде. Тобто ми готувалися бігати з автоматами, а не видавати книжки і якось жити нормальним життям. Тому я був здивований, коли у, здається, квітні чи навіть березні мені написав мій видавець і сказав, що так, ми будемо видавати твою книжку, готуйся. Я був певен, що ні, що все, це вже, ну, ми бачили війська у Києві. Тобто там до офісу моєї мого видавництва. Ніхто не знає, так, що буде далі. Там до офісу мого видавництва кілька кілометрів, тому ніхто не знав, що буде. І коли ми почали роботу, я спочатку не повірив. Я вже настільки звик до нового життя, без книжок, без нічого, що я перший час навіть не уявляв, як я зможу розповідати про книжку. Це зараз я вже звик і більш-менш спокійно про неї розповідаю, але на початку я не знав. Навіть коли мені надіслали фінальну версію тексту після коректури, редактури, щоб я її вичитав, скажу відверто, я її не вичитав. Я так подивився, там щось погортав і зрозумів, що я поки що не працездатний в цьому плані. Я не можу щось робити з цим. А на вашу думку, чому українські письменники зараз мають видавати українські книжки? По-перше, тому що це наша робота. Тобто це те, що ми вміємо найкраще, найчастіше. Це наш вклад в економіку, це наш вклад в дозвілля людей, які зараз потребують можливості якось відволіктися. І насправді я дуже щасливий, що є люди, які можуть читати, дивитися кіно і взагалі якось частково знаходити якусь можливість не думати про всі ці жахіття. Тому що Україні ми потрібні не тільки живими, але й психічно здоровими. І для цього їй потрібне дозвілля. І наостанок, з якого віку ви рекомендуєте читати книжку? Ну, наскільки я пам'ятаю, це 18+, але я думаю, що з будь-якого. Як ви там писали на Фейсбуці, що читаємо українські книжки та донатимо на ЗСУ? Так, це головне, що можемо робити. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Справді дуже цікаво. Обов'язково прочитаю книжку. І українці, дніпряни, також зверніть, будь ласка, увагу. Ви почули самі і точно вже, знаю, зацікавилися. Я нагадую, що в наших гостях був сьогодні український письменник Валентин Проспєлов. Говорили про те, що, власне, завтра під час благодійного концерту у Дніпрі Валентин презентує свою книгу, називається вона «Стокгольм». Адреса яка точна? Арт-кафе «Невідомий Петровський». І на котру годину нагадаю? 18:00. На 6 вечора. Телеканал «Відкритий», Анна Громачук. Дякую, що нас дивилися.